Сили оборони продовжують наступальні дії на різних ділянках фронту. Найінтенсивніші бої тривають нині на Сході. Детальніше про перебіг бойових дій за останній тиждень розпитаємо заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. Вона традиційно з нами зранку понеділка на прямому зв'язку. Пані Ганно, вітаю вас. Тож розповідайте, яка оперативна обстановка зараз на фронті? Доброго дня. Протягом минулого тижня обстановка була вкрай складною і напруженою, як на Сході, так і на Півдні. І, власне, ворог для себе обрав основним напрямком наступу саме Схід. Ми неодноразово про це говорили, і наступ там триває ще з січня цього року по декількох напрямках. І ви вже, мабуть, ці назви всі добре знаєте. Це Лиманський, Куп'янський напрямок, це Авдіївський, це Мар'їнський напрямок. І на Бахмутському напрямку також ворог намагається наступати. І, власне, весь минулий тиждень Схід був епіцентром бойових дій. На Куп'янському напрямку, мабуть, було найгарячіше, і ворог намагався там повернути втрачені ще восени минулого року позиції, і у них такий план. Вони хочуть на Харківщині повертати ті території, які втратили під час того, як ми їх звільняли. І це був напрямок дуже гарячий, ворог намагався пробити нашу оборону, ворогу це не вдалося, але протистояння було дуже жорстке. Якщо говорити про Лиманський напрямок, там в районі Серебрянського лісу точилися бої, і безкінечні штурми були, власне, весь минулий тиждень були штурми. І якщо говорити про загальну тенденцію, то ворог відчутно на Сході збільшив кількість обстрілів. Минулого тижня ми з вами говорили про цифру близько 4 тисяч обстрілів. Близько 8 тисяч обстрілів, 4 це на півдні було. І зараз, от вже минулого тижня, порівняно з позаминулим, збільшилась кількість обстрілів майже на тисячу. І зараз вже було більше 9 тисяч обстрілів. Ну і пам'ятаєте, ми говорили з вами минулий тиждень, це було близько 400 тисяч боєприпасів, використаних ворогом протягом тижня. І от зверніть увагу, що вже цього збільшено майже на 100 тисяч, тобто це суцільний артилерійський обстріл, крізь який доводиться проходити нашим бійцям. Тобто майже півмільйона боєприпасів ворог витратив на Сході тільки минулого тижня. І в такому суцільному артилерійському вогні і через суцільні мінування наші бійці продовжували наступальні дії на Бахмутському напрямку, саме на південному фланзі, тому що на північному там тривають запеклі бої, і ворог там намагається штурмувати і повернути втрачені позиції. І наступальні дії наші були вкрай ускладнені дією ворога. Тому ситуація там складна, як вже зараз так говорять, але контрольована. Мар'їнський, Авдіївський напрямок, там буквально з минулого року ще не змінюється ситуація. Здається, що новини ті самі, тому що ворог відчайдушно намагається оточити Авдіївку, але їм не вдається. Заходити туди вони не ризикують, тому що вони не хочуть втягуватися з нашими воїнами у вуличні бої і не хочуть, власне, там програвати. Але і просунутися вони не можуть. Так само, що стосується Мар'їнки, вони намагаються взяти під контроль Мар'їнку, але їм просто не вдається це робити. І ви пам'ятаєте, що у нас було звільнено Старомайорське в тих краях, і ворог протягом минулого тижня намагався повернути ці втрачені позиції. А що стримує просування наших військ на півдні? Ну, на півдні теж складна доволі ситуація була весь минулий тиждень, і наші Збройні Сили стикалися там на основних напрямках наступу, це Мелітопольський і Бердянський, не тільки з суцільним мінуванням, про це вже багато сказано, і ви знаєте, що ворог мінує позиції навіть в три шари, і мінує не тільки позиції, а взагалі всі можливі напрямки руху. Крім того, ворог укріплює і бетонує
панівні висоти, да, ключові для них панівні висоти. І зараз наші війська стикаються ще і з такими ускладненнями, і з такими інженерними укріпленнями. Тому, звісно, все це дуже уповільнює рух вперед, але наші військові виконують чимало задач там, і в тому числі ключова задача – це ослаблення ворога, тому ворог просуватися не може. І, безумовно, це знищення ворожого потенціалу, як оборонного, так і наступального. А які втрати противника в живій силі і техніці за останній тиждень? Ну, це дуже важливе питання, тому що це реальний результат роботи наших Збройних сил. Минулого тижня на обох ОСУВах, ну, або обох регіонах, да, Схід і Південь, тому що так, військовою мовою ми говоримо ОСУВи, оперативно-стратегічні угрупування військ. Значить, і Південь, і Схід, це близько 30 осіб ворожих бійців були взяті в полон. І Південь, і Схід було знищено більше 340 одиниць військової техніки, і серед них і танки, і міномети, і гаубиці, і навіть ракетні установки, і там засоби ППО ворожих, і, власне, більше 70 місць компактного скупчення особового складу, тобто бійців ворога були знищені, да? Було знищено близько 10 пунктів управління, ця інформація ще уточнюється, 15 зенітно-ракетних комплексів ворожих, да, більше 60 артилерійських установок, боєприпаси складами близько 10 і станції радіоелектронної боротьби. Ну і минулого тижня у нас, приміром, була знищена вогнеметна система залпового вогню «Сонцепьок». Ну і я думаю, що всі стежать за тим, що ворог все-таки продовжує здійснювати ракетні атаки, і повітряні сили постійно інформують, скільки знищено ракет, скільки знищено безпілотників. Ну, от, приміром, з 87 запущених безпілотників «Шахід» 68 було знищено минулого тижня. Якщо говорити про калібри, 20 калібрів ворог запускав минулого тижня, і 17 було знищено нашими ППО. Крилаті ракети типу Х-101, Х-555, 20 було запущено минулого тижня, і 13 було знищено. Ну і дрони «Ланцет» теж ворог запускає, 34 було знищено минулого тижня. Тобто ви бачите, наскільки потужна робота Збройних сил по знищенню засобів ворога, які, власне, повинні були знищувати нас. Так, потужна робота Сил оборони України. Дякуємо їм за це, за те, що наближають нашу перемогу. І вам, пані Ганно, дякуємо за роботу і за те, що долучилися до нашого ефіру. Наживо зі студією була заступниця міністра оборони України Ганна Малєр.